всьому світі стала новина. Діва Марія сина родила, в ясла положила, сіном притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, щоб я сина свого сповела. Ти, небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії. Три свічі воскових щейри, зі шовкові Месії Христові. А Ірод сердитий про Христа узнав, і убить дитину вояків послав. Всіх дітей побили ножі, потупили, а Христос в Єгипті спав. Всіх дітей побили ножі, потупили, а Христос в Єгипті спав. Славим тебе, царю, небесний владарю, дару літа щасливі цьому господарю. Дару літа щасливі цьому господарю. Цьому господарю та ще й господині, даруй літа щасливі всі ваші родині, даруй літа щасливі всі ваші родині.